Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина. Про головні події вівторка, 16 серпня. Дивіться далі у випуску. Криворізький та Нікопольський райони знов опинилися під ударами російських градів, ураганів та ствольної артилерії. Поранення дістали дві жінки. У громадах пошкоджені житло, склади з зерном, газоводи та електромережі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На Криворіжжі ворог вкотре обстріляв Зеленодольську громаду, а по Нікопольщині агресор вгатив двічі за ніч. Зафіксовані 40 прильотів з градів та 10 зі ствольної артилерії. У Червоногригорівській громаді виникла пожежа у приватному будинку. Її рятувальники загасили. Також снаряди рашистів поцілили в місцеве агропідприємство. Там понівечені два склади із зерном, гараж, адміністративна та господарча будівлі, майстерня та 9 вантажівок. Люди не постраждали. Побиті 9 будинків, 7 господарчих споруд та 2 гаражі. Пошкоджені легковий автомобіль та трактор, газові та електромережі. Зараз до 2000 людей залишається без світла. На місці працюють ремонтні бригади по відновленню комунікацій. Ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Мар'їнське. В результаті цього обстрілу двоє жінок отримали поранення, легкі поранення, швидка. Виїхала, надала першу медичну допомогу. Наразі вони знаходяться вдома, нічого їм не загрожує. Також в результаті цього обстрілу були частково пошкоджені будинки, перебита лінія газопостачання, яку наразі відновлюють. Велика Костромка цієї ж громади також зазнав обстрілу, частково зруйновані будинки є. Там ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлося. Агов, талановиті архітектори, ви потрібні бородянці. У найбільш постраждалому на Київщині місті оголосили відкритий конкурс на кращий проєкт відбудови. Кажуть, податись можуть всі, хто знається на архітектурі та урбаністиці і готовий до великих справ. Зокрема, йдеться і про відновлення вулиці Центральна, що дуже постраждала від обстрілів окупантів. Пропозиції по відбудові Бородянки покажуть місцевим мешканцям і разом оберуть переможця. На розробку проєкту місяць. Конкурс стартує 1 вересня. Детальніше на сайті bordyanka.org. Нам не шкода дому, якщо ЗСУ зможе знищити окупантів хоча б так. Такі повідомлення з геолокацією та детальною інформацією про дислокацію ворога надсилають українці до чат-боту Мінцифри «Єворог». Загалом за 6 місяців війни його запустили 350 тисяч громадян. Нагадаємо, до «Єворога» можна писати, якщо побачили скупчення та переміщення ворожої техніки, знаєте, де розміщені склади з боєприпасами, польові аеродроми та бойові позиції військ РФ. Утім, робити все потрібно непомітно, а потім обов'язково видаляти історію листування. Ще два дрони закупили у Дніпрі коштом міського бюджета. Один із них має роздільну здатність камери у 6 тисяч мегапікселів. Це дозволяє бачити якісну картинку під час руху Русі на великих висотах. Інший дрон оснащений ще й тепловізором. Ці безпілотники вважаються найкращими для ведення розвідки та спостереження. Пташки укомплектовані в міцний кофр, що зручно при транспортуванні фронтовими дорогами. Ці дрони допоможуть на фронті, допоможуть бачити ворога, допоможуть коригувати цілі і врятувати життя наших воїнів. Сподіваємося, що така допомога буде тільки розширюватися, продовжуватись. З перших днів війни ми постійно допомагаємо нашим Збройним силам України і силам територіальної оборони. Забагато їх не буває, тому що, на превеликий жаль, і втрати таких речей теж досить суттєві. Ворог як застосовує засоби радіоелектронної боротьби для ураження, так і зазвичайної стрілецької зброї. Тому мати хороші якісні квадрокоптери, мати тим більше їх запас, це прямо впливає на боєздатність будь-якого підрозділу. Тому ще раз кажу, що ми дуже вдячні територіальній громаді Дніпра, вдячні штабу оборони за такий, по-військовому, підгон. Продадуть автівку з мультфільму, допоможуть українським біженцям. Porsche 911 отримав новий ексклюзивний варіант. Його створили у співпраці з авторами культового мультфільму «Тачки». Про це повідомляє прес-служба німецького автовиробника. Автівка – реальна копія героїні мультфільму «Салі», що була змальована з моделі 911. Спорткар пофарбували в такий самий синій колір, і він отримав характерні диски у стилі початку 2000-х. Антикрило прикрасили аерографією, перейменували кнопку вибору спортивного режиму. Сама ж автівка технічно не відрізняється від Porsche 911 і розганяється до 311 км на годину. Ексклюзивне авто продадуть на благодійному аукціоні, а отримані кошти спрямують на допомогу українським біженцям.
Східний фронт залишається найнапруженішим на сьогодні. Запеклі бої тривають на Донеччині, на Авдіївському напрямку. Ворог поливає позиції вогнем із неба, із землі. Але українські захисники б'ються за кожен будинок і кожну вулицю. Про це повідомив у прес-центрі відкритого речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. І порадив українцям бути більш уважними до повідомлень, які з'являються в мережах. Не довіряти фейкам, які росіяни використовують для дезорієнтації і військових, і мирного населення. Фейки, які вони розповсюджують, вони масово вкидують в своїх телеграм-каналах про те, що українські там воїни здаються, відступають. Як я вже казав, що, наприклад, вони вже і Піски взяли тиждень назад, і в Бахмут зайшли ще заледве не два тижні назад, і таке інше. Про масові здачі військовослужбовців. Це охоче підхоплюють, не встигається виставити з такого штибу відео. Тут же підхоплюють всі російські телеграм-канали, інші засоби інформації і розповсюджують. І це дає, як і будь-який засіб такого типу, психологічного впливу, він дає два елементи. Він дезорганізує психологічно наші війська і додає певної впевненості їхнім військам. Дружба з українським містом замість Москви. Мер німецького Дюссельдорфа заявив про рішення замінити усі таблички та знаки, що вказують на побратимство з російською столицею. Натомість буде нове партнерство з Чернівцями. Зазначимо, Дюссельдорф припинив побратимство з Москвою за кілька днів після початку повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну. А крім Дюссельдорфа, новими побратимами Чернівців стали також німецький Мангейн та французький Мец. Вони допомагатимуть із реформуванням транспортної системи, налагоджуватимуть культуру та освітні обміни. Іноземні міста готові підключитися і до повоєнної відбудови. Загалом більше як 100 міст у понад 20 країнах світу розірвали побратимські відносини із російськими містами у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Живі ланцюги єднання на День Незалежності. 24 серпня за кордоном відбудеться акція «The Free World Gathering». На центральних вулицях міст люди стануть пліч-опліч і візьмуться за руки, аби підтримати Україну. Щоб долучитись до акції, необхідно зареєструватись та вказати своє місце перебування на сайті ініціативи. Тут також можна подивитись, хто вже відмітився. З огляду на карту акції, чимало українців та місцевих жителів утворюють живий ланцюг в Італії, Португалії, Ірландії, Бельгії. Філателісти, готуйтесь ставати у чергу. «Укрпошта» анонсувала випуск ще двох нових марок. На одній з них буде чотирилапий герой чернігівських рятувальників «Пес Сапер Патрон». Про це заявив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. Іншу марку присвятять Дню Незалежності України та шести місяцям повномасштабної війни. Йдеться, зокрема, про популярний ескіз марки з Кримським мостом, яка облетіла соцмережі і встигла полюбитися українцям. На малюнку – дівчина та хлопець, які спостерігають за тим, як вибухає Крим. Кримський міст через Керченську протоку. Дніпро широкий і зелений. Щороку влітку в українських водоймах цвіте вода. Не останню, а мабуть переважаючу роль у цьому відіграють фосфати, якими ми користуємось у побуті. Це і пральні порошки, і мийні засоби. Вони потрапляють до річки зі стоками, так і забруднюють воду. Ситуація неприємна, кажуть екологи, та не критична. Що робити з водоростями та як врятувати Дніпро – дивіться у наступному сюжеті. Фітопланктон, або простіше – синьо-зелені водорості. Це головна причина цвітіння водойм. Щороку влітку Дніпро вкривається зеленою плівкою. Екологи кажуть, це явище природне. Однак через зміну клімату, сільське господарство та викиди водорості розмножуються інтенсивно. Ситуація звична для цього часу. Є певна висока концентрація, скажімо так, певних речовин, є перевищення по деяким параметрам, але вона не гірше, ніж звичайна картина в цей час. Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас. І водна рамкова директива, стороною якою ми є, вона висуває доволі чіткі вимоги до того, який стан має бути води. За програмою євроінтеграції вже ухвалено низку ініціатив, які мають покращити стан українських водойм. Однак через повномасштабну війну вони реалізуються не повністю. Екологи регулярно моніторять стан головної артерії України. Зараз загрози для здоров'я від Дніпра немає. Є необхідні заходи для того, щоб наша водна артерія залишалася все ж таки повноцінною рікою і не перетворювалася на 6
політ. Це, зокрема, модернізація і сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини. У більшості країн ЄС вже діють обмеження на використання мийних засобів з фосфатами. А в Австрії, Німеччині, Італії, Нідерландах вони взагалі заборонені. Кожен українець може зробити свій внесок у зменшення цвітіння води, обирати пральні та миючі засоби, що не містять фосфатів. Очисткою ж Дніпра займаються і громадські організації. Одна з них вже понад 7 років фільтрує її воду, а також зариблює. Столоп харчується фітопланктоном, саме сине-зеленими водорослями, а білий амур із лишковою рослинністю – це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. За 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусора. І це тільки в межах нашого міста. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». І наостанок про погоду. Синоптики прогнозують на сьогодні погіршення погодних умов. Зокрема, дощі з грозами та сильні пориви вітру. Протягом дня у місті та області очікується гроза. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура не перевищуватиме 30 градусів. Бережіть себе та не забувайте вдома парасольки. На цьому я з вами прощаюсь. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим. Слава Україні!